На війні загинув закарпатець Василь Величко. На війні загинув військовий з Закарпаття Віктор Синько. На Закарпатті попрощалися із загиблим воїном Вадимом Сідаєм. Семеро військових 68-го окремого батальйону територіальної оборони Закарпаття загинули на війні 11 травня 2023 року. Патрульні затримали нетверезого водія, який в'їхав в електроопору. Подія сталася близько першої години ночі в Мукачеві. Макети протитанкових ракетних комплексів «Стугна» виготовляють волонтери міста Виноградів, що в Берегівському районі. Роблять їх для українських військових, які перебувають у гарячих точках. Більше 20 таких макетів волонтери вже відвезли на схід. Наступну партію відвезуть на початку червня. На війні загинув житель селища Березово Хустського району Василь Величко. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Горінчівської територіальної громади. Там написали, що військовий загинув 14 травня поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу позицій. Вічна пам'ять та слава герою. На війні загинув захисник із Закарпаття Віктор Синько. Про смерть бійця повідомили на фейсбук-сторінці «Шквал» підрозділ швидкого реагування. Там написали, що захисник загинув 12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання у напрямку Білогорівки. Вічна пам'ять та слава герою. У місті Перечин Ужгородського району 13 травня попрощалися із загиблим воїном 36-річним Вадимом Сідаєм. Про це повідомляють на сторінці міської ради у Фейсбук. Там написали, що захисник народився у місті Перечин. Був старшим солдатом кулеметного стрілецького взводу стрілецького батальйону військової частини А-1556. Загинув військовий 1 жовтня 2022 року на полі бою. До храму Покрова Пресвятої Богородиці в місті Перечин, де відбувся чин похорону, попрощатися із захисником прийшли рідні, близькі, друзі, мешканці громади та військові. Вічна пам'ять та слава герою. Патрульні затримали нетверезого водія, який в'їхав в електроопору. Подія сталася сьогодні близько першої години ночі в Мукачеві. Про це каже речник патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський. Сьогодні близько першої години на службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про ДТП. ДТП трапилося в Мукачеві на вулиці Садовій. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що 24-річний водій, рухаючись на авто Volkswagen, з власної необережності не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості і в'їхав у електроопору. Внаслідок цього автомобіль отримав механічні пошкодження, авто похилився та пошкодилися електрокабелі. Під час спілкування з керманичем охоронці порядку помітили ознаки алкогольного сп'яніння, запропонували пройти алкотест за допомогою драгера, водій погодився, результат виявився позитивним. На винуваті склали адмінматеріали за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів чи іншого майна» та частиною першої статті 130 «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння КУПАП». Це макет протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Мобільно розроблений, оперативно, швидко розкладається тринога. Друга частина ся покладає мистро. Рухома частина, частина управління і сама пушка. Пушка. Тобто двоє, максимум двоє людей, які задіяні до зборки і покинули позиції. Таким чином макет розкладають українські військові на своїх позиціях. Складається він з триноги, блоки управління та контейнера для ракет. Виготовленням блоку управління займається Іван Ріжко. Скинули ми, хлопці, треба попросили військові зробити макет «Стугна». Настя зробила і зробилися шаблони, порозділювалися по усіх колах. Хлопці одні там роблять із желізом, другі труб. Всі це порозділювали, ми вирішили, я буду блок управління робити. Складається теж із пару частин. Це якби батарейка така зроблена, тут у нас кукер. Коли треба, там все зробити. То немає значення, чи вільний час, чи не вільний. Михайло Попович виготовляє частину пускового механізму. Це затвор, це саме кріплення, на що потім вставляється труба. Беремо влагостойку фанеру, на комп'ютері ся вимальовує самі ці форми, потім ставиться на станок, вирізається, потім йде обробітка, обшліфовка і зборка. І в день від 5 до 10 штук, думаю, можемо зробити. Бо я, столяр, займаюся цим
цією справою вже давно. Хотів бути корисний, щоб задля перемоги, як кажуть, щоб все в нас все вийшло. Займаємося безпосередньо цими трубами. Дана труба є імітацією труби, з якої безпосередньо вилітає снаряд і робить свою роботу. Труба дуже примітивно зроблена, дуже похожа на настоящу, коли вона вже покраситься і доведеться до кінця. Елементарно бляшанка, деталі з труби. Більше 20 таких макетів вже виготовили та відвезли на бойові позиції волонтери, каже координатор руху підтримки закарпатських військових у Виноградові Михайло Роман. За рік війни, окрім допомоги, ми дійшли до того, що почали вже робити озброєння у вигляді макетів і запозичили від оригінала макет «Стугни». «Стугна» – це українське виробництво, українська зброя. Ми приїжджаємо до хлопців, ми побачили, що наші хлопці у таких військових умовах виготовляють подібні макети. Вони пояснили, що це для виставлення хибних позицій. Приїхали додому, зібрали команду нашу, обдумали і почали серійне виробництво таких. Всі розміри взяли з оригінала, узгоджували процес виготовлення відповідно з військовими. По одній такій «Стугні» макету було випущено з боку Орди Росії 20 снарядів. 20 снарядів – це 20 тисяч доларів. Собівартість такої «Стугни» близько 1000 гривень, а от руські випустили 20 тисяч доларів. Так, за словами Михайла Романа, наступну партію з 20 макетів протитанкових ракетних комплексів «Стугна» волонтери відвезуть українським військовим на початку червня. Олександр Заводяк, Андрій Гісим, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.